У Нововолинській громаді зараз проживає 6,5 тисяч вимушених переселенців. 19 з них розмістилися в приміщенні амбулаторії селища Благодатне. Через 2/3 кімната прибирає, тому чисто. Ну, кухню прибираємо, коридори, все прибираємо, бо інакше не можна, нас тут багато. Сім'я Володимира Седловського вдруге тікає від війни. Вперше це було у 2014-му, коли виїжджали з окупованої Донеччини, згадує чоловік. Коли там усілякий непотріб прийшов до влади, до життя, до нашого, в моє життя, ми звідти уїхали до Черкас. Спочатку до Рубіжного, до друзів, думали, це швидко скінчиться. Через оці бої, мініполя, там таке було таке. У 6 кімнатах денного стаціонару нині проживають переселенці з Миколаївської, Донецької, Київської областей, каже медичка Олена Шелепа. На 2-му поверсі амбулаторії ліве крило у нас тепер підлаштоване під людей, які змушені були переїхати на Західну Україну до нас. Тут знаходиться, з 18 березня ми прийняли 25 людей. Євгенія Седловська показує облаштовану спальню, яка до війни слугувала палатою денного стаціонару. Ліжко є, так. Ну, тумбочка, даже шкафчика нам дали, вішалка, так, умивальник є, гаряча вода там є. Дякуємо людям, які нам допомогли, що в таких умовах це... Можна сказати, що близькі до домашніх. І відношення персоналу дуже добре, тому нам тут дуже добре. Але радо, додому хочеться. Щодня місцеві мешканці приносять городину для переселенців, каже Володимир Седловський. Хто пакет повісить, ідіть, заберіть там яблука, кабачки, там вчора або позавчора. Жіночка кричала, я прийшов, вона... Прийдіть, огірки заберіть, там 2 відра огірків. Анатолій Мартьянов годує свого собаку, розповідає. На Волині мешкає 4 місяці. Котика, собачку взяли. У нас частний дім в Миколаїві, розбили разіво. Пару днів назад опять повредили. Не сильно, но опять стекла побили, криша трохи злетіла. Хочемо їхати додому, ну на півдні там таке робиться, ожидається, дай Бог. Нашим збройним силам, щоб вони хватило їх сили, духу, ми молимося за них, щоб вони побідили, вигнали цю нечисть з нашої рідної України. Тетяна Біскуп, Вадим Панафідін, Суспільне, Луцьк.